Доброго дня всім. Тільки що провели нараду з всіма структурними підрозділами щодо порядку наших дій. Всі в повному обсязі були присутні, відпрацювали ситуацію, яка в нас є в області. На теперішній час на 11.24 озброєних формувань ворожих на території області нема. Бої йдуть в інших областях з успіхом як з нашої сторони, так і з ворожою. Ми слідкуємо за ситуацією. Наше завдання – забезпечити порядок, прошу нікого не панікувати, забезпечити життєдіяльність регіону. На зараз всі заходи пропрацьовані і ми відпрацьовуємо щодо палива, щодо медикаментів, щодо води, щодо їжі. Об'єкти критичної інфраструктури на зараз під контролем працюють. Ми з них не мобілізуємо всіх людей для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста та області. Формуються територіальна оборона, черги є. Не буде зараз там дуже там багато довідок і часу витрачатися на прийом. Будуть озброєні територіальна оборона, батальйони як в місті, так і в районних центрах. Прошу всіх бажаючих залучатися до оборони нашого міста. Спокій – це головне. Інформуйте, якщо ви бачите підозрілих людей, там, мародерів, не дай Боже, таке інше. Але на зараз влада в місті області, в районах працює в штатному, позаштатному режимі, але спокійно. Олександр Федорович, по місту. По місту всі об'єкти критичної інфраструктури працюють в звичайному режимі з посиленим режимом охорони. На даний час надано розпорядження про відкриття всіх об'єктів укриття, тобто бомбосховищ по місту Миколаєву, всі вони повинні бути відкриті. Якщо ви бачите закриті бомбосховища, будь ласка, надавайте інформацію в Facebook чи в Instagram під останнім постом, давайте інформацію. Будьте уважні, є інформація про те, що по місту ходять якісь люди у військовій формі і збирають у військомат людей. Сьогодні запис в органи територіальної оборони проводиться виключно у військоматах по місцю. Немає ніякої інформації по мобілізації з вулиці. Тому будьте уважні, якщо є такі приклади, ви бачите таких людей, сповіщайте про них у поліцію на телефон 102. Дякую всім. Будемо виходити в ефір часто, думаю, там через годину, через дві, по мірі того, як буде додаткова інформація. У разі, якщо буде загострення, я про це проінформую. Але на зараз це не вбачається, ніхто нікуди не евакуюється, працюємо. Дітей сирі так ми возимо в межах нашої області, на північ області. Працюємо над тим, щоб були ГСМ та продукти в магазинах. Всім дякую, воюємо, всім добра, миру нам.